Месі повернувся до повноцінних тренувань з Барселоною. Расові протести можуть стати на заваді відновленню чемпіонату NBA. 16 клубів НХЛ відновлять тренування вже цього тижня. 8 червня – знакова дата в історії українського футболу. У цей день рівно 8 років тому стартувала Євро-2012. Близько 1,5 мільйона вболівальників з усієї Європи спостерігали за футбольним дійством, яке проходило на території України та Польщі. У фіналі європейської першості на НСК «Олімпійський» у Києві збірна Іспанії захистила титул чемпіонів Європи, перемігши італійців з рахунком 4-0. А найкращим бомбардиром турніру із 3 забитими м'ячами став Фернандо Торес. Кіліана Мбапе визнали найдорожчим футболістом світу. За оновленим рейтингом Центру спортивних досліджень, вартість 21-річного француза з ПСЖ – 259 мільйонів євро. Другу складинку у списку найдорожчих посів Рахім Стерлінг з Ман-Сіті, слідом за яким розташувався інший англієць – Джейдон Санчо з Дортмундської Борусії. А от Ліонель Месі та Крістіано Роналду не потрапили навіть до двадцятки. Аргентинця оцінили в 100 мільйонів євро, а от цінник форварда Ювентуса склав усього 62 мільйони. Певно, дає в знаки поважні, як для футболу вік зірок. Стадіони Ла Ліги після відновлення чемпіонату 11 червня будуть симулювати вболівальницький екстаз. Завдяки домовленостям керівництва Прімери з ігровою корпорацією EA Sports та низкою інших компаній, арени будуть відтворювати галас вболівальників та реагувати на різні ситуації під час гри. Це буде зроблено для того, аби хоча б якось підтримати атмосферу на порожніх трибунах. А Барселона пішла далі. Окрім віртуальних вболівальників, каталонці відкрили свій футбольний музей для справжніх відвідувачів, аби дати надію, що симуляція на трибунах не назавжди. Все вийде так, як ми планували. Керівництво і всі команди Ла Ліги працювали над тим, щоб якнайшвидше відновити чемпіонат, при цьому не загрожуючи здоров'ю спортсменів і вболівальників, починаючи від віртуальних звуків на стадіоні і закінчуючи чітко продуманою логістикою. Ми зробили все, щоб Прімера знову засяяла. Ліонель Месі повернувся до тренувань у загальній групі. Раніше аргентинець відчував дискомфорт у правому стегні та деякий час тренувався індивідуально. Але тепер відновився і повністю готовий до рестарту сезону. Для Барса він відбудеться вже 13 червня виїзним матчем проти Мальорки. У поточному сезоні Ла Ліги Месі зіграв 22 матчі, в яких відзначився 19 голами та віддав 12 результативних передач. Наразі його Барселона очолює турнірну таблицю іспанської першості, випереджаючи Реал на 2 очки. Колюча ніжність. Їжачок-блондин поповнив домашній зоопарк екс-воротаря «Динамо» та нинішнього тренера збірної України Олександра Шовковського. Маленький савець вже навіть встиг потоваришувати з котом, який оселився в квартирі раніше. Тварини дружньо їдять з однієї миски, а одразу після смачного сніданку їжачка розпочинається тиха година. Біленький засинає на руках Сашо. 16 клубів НХЛ з 24, які продовжують сезон, відновлять тренування вже цього тижня. Національна хокейна ліга вступила у другу фазу підготовки до відновлення сезону. Тепер командам дозволено проводити тренування у невеличких групах. Серед канадських клубів приступити до заняття готові 2 клуби з 6, які пробилися до плей-офф – Торонто та Едмонтон. Наступна третя фаза відновлення сезону в НХЛ розпочнеться не раніше 10 липня. Тоді командам можна буде проводити повноцінні тренування у своїх таборах. Колумбійські професійні велогонщики мобілізуються. Чинний чемпіон Тур де Франс Еган Берналь, чемпіон Джиро ді Італія 2014 Найро Кінтана та інші незабаром відлітають до Європи. Представники головної нині велосипедної країни світу будуть готуватися до Великої Петлі та Вуельти Іспанії, які були відтерміновані через коронавірус. Для своїх спортсменів уряд впродовж карантину зробив виключення і дозволив тренуватися. І тепер зробить виключення знову. Справа в тім, що авіасполучення з Колумбією зачинено до 1 вересня, але своїм чемпіонам нададуть спеціальний рейс. Спочатку нам не можна було тренуватися на відкритому повітрі, проте після того, як моя донька вимкнула з розетки симулятор під час гонки у віртуальному турі, я звернувся до міністра спорту. Велосипедистам зробили виключення, і ми тренувалися як потрібно. Тепер потрібно летіти в Європу, акліматизуватися і набирати форму до гранд-турів.
Триває онлайн-батл між 5 провідними українськими легкоатлетками, який спеціалізується з бігу на 400 метрів. На другому етапі дівчата змагалися у такій легкоатлетичній вправі, як багатоскок. За 30 стрибків потрібно було подолати якомога довшу дистанцію. Як виявилося, головна заочна боротьба за перемогу розгорнулася між бронзовими призерками Лондонської олімпіади в естафеті 4 по 400 метрів Аліною Логвиненко з Донеччини та дніпрянкою Анною Рижиковою. У підсумку Аліна перемогла з результатом 99 метрів 82 сантиметри, випередивши Анну усього на 13 сантиметрів. Не могу сказать, что она далась мне настолько легко, потому что в каждый свой прыжочек я вкладывала очень много сил. Я, наверное, никогда так не старалась, как сегодня на самом деле именно в прыжках. Я уже была довольна результатом своим тогда, а когда оказалось, что это еще и победный результат, то радость удвоилась у меня. Я була впевнена в своїй перемозі, бо показала дуже серйозний результат. Але, скажу вам по секрету, всі дівчата були впевнені в своїй перемозі, бо ніхто, мабуть, раніше не заміряв, скільки він пригає 30-кратним. Тому було цікаво спостерігати за суперницями. І, може, десь була похибка в вимірюваннях, але в очній ставці, я думаю, ми з Аліною вже розберемося на чемпіонаті України на 400 метрів краще, ніж в цих змаганнях. У Парижі почався суд над колишнім президентом Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій Ламіном Діаком. Сенегальського функціонера звинувачують у корупції та відмиванні грошей. Зокрема, прокурори висувають йому отримання хабаря у 3 мільйони доларів від російської сторони, аби він допоміг приховати позитивні допінг-проби їхніх атлетів. І ті мали змогу брати участь у Олімпійських іграх 2012 та інших престижних змаганнях. 87-річний Діак всі звинувачення відкидає. Якщо ж провину сенегальця доведуть, йому загрожують 10 років ув'язнення. У всіх є досить похмуре сприйняття Росії, яка точно не є центром верховенства права. Добре відомо, що це країна, в якій процвітає корупція. Все це разом створює контекст, який, очевидно, міститься у справі. Але я впевнений, що Ламін Діак не має жодного відношення до злочинів, яких його звинувачують. Він не корупціонер. Низка гравців NBA висловлюються за скасування сезону через расові мітинги у США. Вони навіть не відвідують тренування своїх клубів з цієї причини. Чемпіон NBA 2017 року Мет Барс повідомив, що значна кількість складу Лос-Анджелес Лейкерс та Лос-Анджелес Кліперс проти рестарту сезону, не дивлячись на те, що обидві команди борються за чемпіонством. Осторонь також не залишився легендарний Майкл Джордан, який нещодавно пожертвував 100 мільйонів доларів на боротьбу з расизмом. Нас, афроамериканців, принижували протягом довгих років. Це висмоктує душу. Більше це неможливо терпіти. Зараз настав переломний момент. Ми повинні чинити опір, а наше суспільство повинно стати кращим в питанні расових відносин. У США в Атланті пройшов черговий етап серії NASCAR. Заїзд на 500 миль розпочався з вшанування пам'яті загиблого Джорджа Флойда. Сама ж гонка, яка проходила в 30-градусну спеку, тривала майже 4 години. Перемогу здобув Кевін Харві, другим фінішував Кайл Буш, трійку найкращих замкнув Мартін Труекс-молодший. Наразі Кевін Харвік продовжує втримувати лідерство в особистому заліку. В активі американця 421 очко. Другий у таблиці Джої Логано, Чейз Еліот третій. Чейз Секстон став переможцем 13-го етапу AMA Supercross Championship у класі 250SX. Незважаючи на погані погодні умови у Salt Lake City, Секстон вдало стартував та протягом усього заїзду боровся за лідерство із Шейном Селратом, який у підсумку фінішував другим. Третій – Кольт Нікольс. У класі 450SX тріумфатором став Елі Томак, який у боротьбі за першість випередив Купера Веба. Джейсон Андерсон фінішував третім.